Енергозберігаючі лампи, теплові помпи, індукційні плити, радіаторні терморегулятори. За допомогою таких новітніх приладів можна значно зекономити електроенергію. Саме про такі методи говорять під час днів сталої енергії, які щорічно проводяться у Хмельницькому. Виставки енергоефективного обладнання та інших матеріалів – це все, аби стимулювати хмельничан до зниження споживання енергетичних ресурсів. Ми саме як місто-підписант європейської ініціативи угоди мерів, ми зобов'язуємося їх проводити щороку. Один з основних шляхів економії – це зміна обладнання на енергозберігаюче, починаючи від освітлення і закінчуючи системою опалення. Такий перехід дороговартісний, проте ефективний. Бачучи на ситуацію в країні, що у нас з 2014 року тарифи постійно зростають, окупність проєктів з енергоефективності стає досить привабливою. І є такі проєкти, які окуповуються до 2 років навіть. У нас є приклади наших садочків, коли ми запроваджували енергоефективні пілотні проєкти, вкладені кошти повертаються на протязі 2 років, і ми вже отримаємо економію в подальшому. Поділяє позицію і влада міста. Запевняє, що впровадження системи енергозбереження в установах – це лише початок. І в подальшому зменшення використання електроенергії буде розповсюджуватись і на житлові будинки. У нас ІТП сьогодні вже, я думаю, більше 10 в різних закладах, які дозволяють так само використовувати і погодинно коригувати кількість тепла, які потрібно дати в певне приміщення. Але це, скажімо так, в різних сферах ми пробували використовувати як теплові помпи, так і сонячні панелі. Енергоефективність – це не лише бюджетна сфера. Це енергоефективність – це багатоповерхові житлові будинки, де потрібно працювати з головами ОСББ і з мешканцями, для того, щоб зрозуміти, що ціна в платіжках може бути зменшена не лише ціною на газ, але й заходами, які ви робите в вашому будинку. Отож, енергозбереження – процес хоч і затратний, проте необхідний для охорони довкілля. І навіть вкрутивши енерголампочку, ви внесете свою лепту у збереження нашої планети.